Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Збір за виліт. Відтепер буде збиратися в аеропортах України. Такий закон ухвалили парламентарі у другому читанні. Відтак, із кожного пасажира, що летить внутрішнім рейсом, збиратимуть $0.50. Для міжнародних вилітів сума складатиме близько $2. За кожну тонну вантажу, перевезену в межах держави, доведеться сплатити $2.50. А от для міжнародних перевезень та тих, що ввозять до України, сума збору складатиме близько $10 за тонну. Від виплат звільняються вищі посадові особи та офіційні делегації, вантажі гуманітарної допомоги, діти до 2 років, транзитні пасажири, рейси, що мають менше як 10 пасажирів, та ті люди, які задіяні в ліквідації наслідків стихійного лиха. Зберегли 300 тисяч робочих місць. Про це повідомили в Мінекономіки. А все завдяки державній програмі з часткового безробіття. Нею вже скористалися 312 тисяч працівників, а з бюджету виплатили майже 1 200 000 гривень. Найактивніше державною програмою скористалися у Львівській, Харківській, Донецькій, Сумській та в Чернівецькій областях.